Душу усопших радує. Також і прочені емоції упования, а ще бо віруєм, як Ісус умре. У селі Млинки прощається з сім'єю військового ЗСУ. Вадим Коростюк, його дружина та двоє дітей загинули в аварії, коли чоловіка проводили на фронт. Він повернувся додому на кілька днів. До того воював на Луганщині. На похорон прийшло понад 500 людей. Його призвали перший раз на війну. Зразу він пішов з перших днів війни. Він дуже хотів туди. Він не то, що рвався, він... Мабуть, що він свій обов'язок хотів виповнити. Коли він був там, запитаєш, де, коли позвониш до нього, Дімка, як, що, все нормально, тобі щось потрібно, нічого. Все добре, ніколи він не пожалівся ні на кого і ні на що. Фотографія, ота, що була, якщо ви були на подвір'ї, де вони разом з квітами, ото зустріч неочікувана, коли вони, він приїхав. Зробили сюрприз, що будь-то посилку треба, а тут за посилкою і він виходить з машини. От такий сюрприз. Зустрічалися ми усі з усіма послідній день. Він об'їхав усіх знайомих, тата, маму, усіх. Попрощалися з усіма, поїхав від нас послідніх. І вони виїхали і поїхали? Через хвилин 20 дзвонить мама моя рідна. Віктор, ти не чув нічого, що то се зробило на чотирьох? А в мене все так. Дзвоню до тата. Що, тату, їдемо, я нічого не знаю. Дзвонить двоєрідний брат. Ми вже в дорозі. Ми в дорозі теж їдемо на 400. На кілометри ми вже від'їхали від будинку, позвонив брат. Брат каже, Вітя, біда. Що? Залетіли десь, да. Що далі? Біда. Хто? Усі. Дім мав бути 9 серпня 45. Яні було, мало бути 20 вересня 17. І Ромку 1 жовтня мав святкувати 22. Віталіні 41? 40 минуло у січні. За версією правоохоронців, аварію спричинив 79-річний водій іншого авто, який порушив правила дорожнього руху. Його взяли під варту з можливістю внести заставу у 200 тисяч гривень. Дар'я Наматіан-Золбін, Роман Полатик. Новини на Суспільному. Буковина.